Немає в Україні такої локації, хіба що крім Житомира, бо його не існує, туристичний потенціал якої настільки недооціненний, і водночас важко знайти область, що залишалася б такою малодослідженою і загадковою. Але ми це виправимо. Формально, це центр країни, і всі дороги мали би проходити через нього. Але замість цього там прокладається слід від перекоти поля в головах людей, щойно вони чують назву обласного центру. Для більшості туристів і навіть значної частини краєзнавців цей регіон досі залишається террою інкогніта, хоча тут є на що подивитись. Область зберігає сотні пам'яток архітектури різного типу, від культових споруд, які облюбували нечисть і готи, до фортець зі своїми привидами і легендами. До цього бонусом йдуть природні ландшафти, парки, річки, скелі, унікальна нематеріальна культурна спадщина, яка об'єднує і перемішує між собою, як запашний борщик, елементи з різних історико-етнографічних регіонів. Тут упав один з найбільших метеоритів, який вколошкав динозаврів. Тут топтались скіфи і непогано так наслідили. Настільки, що кацапи, на відміну від більшості з нас, не полінились знайти цю область, аби приїхати і сперти Золотого Орла собі в Ермітаж з одного з курганів. І, мабуть, найцікавіше те, що... Тут проживає таємнича та загадкова моторначка. Залишається лише одне питання. А де це? А я не скажу, бо ви не ставите лайків і не підписуєтесь на канал, а я принцеска і образився. Ну ладно, я ж вас люблю. Сьогодні ми поговоримо про Кропивниччину, або ж Кіровоградщину, кому як подобається. Тому робіть всі оті потрібні для алгоритмів дії, а я починаю. Стоп, ледь не забув. Оскільки Кропивниччина відносно молода область і насмикала по клаптику від різних етнографічних, історичних, географічних регіонів та зон, розібратись у її лорі та культурі мені допомогла Баба Єлька. Це волонтерський проєкт, який їздить в етнографічні експедиції Кропивниччиною та викладає знахідки у вільний доступ, популяризує область та вже 8 років намагається зрозуміти, а що ж це за місце і чим воно відрізняється від інших, бо де воно? Вони вже в курсі, по праву народження. Баба Єлька поділилась зі мною матеріалами своїх етнографічних розвідок, різноманітними відео та книгами. А всі інтерв'ю та історії, які ви незабаром почуєте, це автентичні записи, зроблені учасниками проекту. Ну, тепер наче все. Тож можна починати. Заходить марсіанин-грек і гомо-сапіенс у трипільський бар у Житомирі. А там Рюрик Різдво святкує. І дивиться коханця Кліо. Що загалом потрібно знати з історії Кропивниччини? Це те, що вона знаходиться в самому серці України, адже за однією із версій, географічний центр нашої держави знаходиться поблизу Добровеличівки. Хоча з цим не погоджується Черкащина, але думаю, вони собі розберуться. Перші кропивничани отримали свої квартири тут класично в палеоліті. Пізніше сюди прийшли або ж завжди були тут, ще з часів другої гіперборейської ери, трипільці. Україну вони будували біля Данилової балки, Луполового, вибачте за наголоси, та Сабатинівки. Найбільші ж трипільські поселення розташовувались в межах Новоархангельського району, зокрема мегаполіси Володимирівка і Небелівка. Цікавинка. Версія для задротів. Водночас археологічні дослідження біля Сабатинівки дали назву окремій культурі пізнього етапу бронзової доби, тобто Сабатинівській культурі. Потім в наших предків стається масова істерія. Вони спалюють всі свої поселення і зникають без сліду, як має хети черепануйці. Але святе місце пустим не буває, тому сюди прискакали кімарійці під проводом Конана Варвара, а за ними скіфи, про яких ви знаєте напевно більше, ніж про трипільців. Але дехто досі не може змиритись з їхньою іраномовністю. Давайте, напишіть мені в коментарях про Пріска Панійського і гунів з їхньою слов'янською мовою. Вибачте, відволікся.
Втім, скіфи в межах Кропивниччини цікаві тим, що з ними пов'язаний один історичний феномен, чи то загадка, а саме місцевість Ексампей, яку греки називали священними шляхами. За уявленнями елінів, тут містився загальноскіфський Ватикан. Перепрошую, сакральний центр, куди сходились дороги з усіх частин Великої Скіфії. Геродот згадував, що в Ексампеї стояв велетенський казан, відлитий за наказом царя Аріанта з наміром своєрідного перепису населення. За його задумом, кожен підданий скіф мав принести наконечник стріли, з яких і створили цей символ могутності держави та її правителя. Він вміщував 600 амфор і мав 6 пальців завтовшки. Такс, а хто там у нас далі був? Згадуємо шкільну програму. Сармати, готи, гуни, угри, а потім чи то прийшли, чи з'явились, або ж завжди сиділи тут слов'яни. Зокрема, на Кропивниччині деякий час тусувались уличі, про що свідчить знайдений тут у 60-х роках ХХ століття Глодоський скарб. Це 2 кілограма золота і кіло срібла, що належали місцевому вождеві. А потім утворилась Русь, і область стала, нехай буде, фронтиром, порубіжжям цивілізації та дикої території, на якій господарювали авари, предки сіоністів, тобто хозарський каганат, і, звісно ж, чума 9-11 століть, печенєги. Це за версією великих русських псевдоісториків. У 30-х роках 12 століття північна окраїна сучасної Кіровоградщини належала Київському удільному князівству, але основна її територія перебувала у складі половецьких земель, які об'єднав у єдину державу хан Кончак. Поки їм не надавали під хвіст війська великого, прекрасного, неповторного, приголомшливого, непереможного володаря світу Чингісхана. І могла б Золота Орда сидіть тут довго, але у 1362-му намалювався литовський князь Ольгерд і наваляв монголам у битві на річці Сині Води, яка, якщо і мала місце бути, то відбулась в притоці Південного Бугу в районі села Торговиця. Вгадайте де? Правильно, на Кіровоградщині. Далі, вже за часів славної козаччини, Кропивниччина входить до Дикого поля, яке в постійній боротьбі намагались освоїти козаки. Наприклад, село Торговиця було центром Торговицького козацького полку, а ще подейкуючи за часів гетьмана Дорошенка, там існував монетний двір. Крилов і Власівка були сотенними містечками Миргородського полку. До речі, Криловська сотня виникла ще у складі найстарішого козацького Чигиринського полку і відома з 1625 року. Фактично, багато населених пунктів Кропивниччини з'явились на місцях козацьких промислів. Цікавинка. Перша битва визвольної війни українського народу під Жовтими водами відбулася на межі сучасних Кіровоградської та Дніпропетровської областей, в урочищі княжі Байраки. Та й до сраки. Ну, а далі я омину всі козацько-польсько-російські змагання, бо то теми для інших відео, і перенесу нас в часи правління московської прості господі імператриці Лізи, бо то ключовий момент в історії Кропивниччини. 24 грудня 1751 року вона видала указ під назвою «Про прийняття до підданства сербів, які бажають оселитися в Росії та служити окремими полками, про відведення на кордоні з боку Туреччини зручних місць для поселення». І як тільки указ набув юридичної сили, почалась історія військово-поселенської області, що отримала назву Нова Сербія, і знаходилась вона тутка. А чому так називалась? За походженням основної частини поселенців, що логічно. Цей проект створювався як оборонний пояс на південному прикордонні імперії для стримування нападів Османської імперії та кримських татар. Вибір на користь сербів був цілком прагматичним, бо то хворі на голову любителі Москви, як показує історія і сучасність. Вибачте, бо з кінця 15 століття охороняли кордон з Турецькою імперією і мали досвід аванпостної служби. Але насправді етнічний склад переселенців був дуже різноманітний. Там тусили волохи, молдавани, чорногорці, словом, майже всі народи Балкан. І навіть записані як серби українці.
Ну, ви знаєте, це в дусі Росії. Запорожці від самого початку сприйняли появу нових переселенців на своїх землях вороже і неодноразово звертали зі скаргами до Москви. У результаті конфлікти стали звичним явищем. Суперечки регулярно переростали у збройні сутички і навіть призводили до відправок за світи з обох сторін. Так звані новосерби, у свою чергу, маючи впливові посади та прямий доступ до імператриці, також постійно подавали скарги на запорожців. На думку Дмитра Яворницького, саме ці протистояння стали одним із чинників, що підштовхнули владу до ліквідації Запорозької Січі у 1775 році. Через напружену ситуацію було запроваджено обмеження. Українців і вихідців з інших країн перестали допускати до поселень в Новій Сербії. За право наших жити на своїх землях виступав Кирило Розумовський, наголошуючи на їхній етнічній приналежності до цієї території. Однак його аргументи не мали успіху. Але, як показує історія, українцям все ж правдами і неправдами вдалося тут втриматись, що засвідчує перепис 1764 року. Етнічний склад Єлисаветинської провінції був наступний. Українці 65%, серби 3,22%, а русських аж 12%. Для оборони новосербських поселень із південного напрямку в 1754-1757 роках було споруджено фортецю Святої Єлисавети в честь матері Івана Хрестителя, а не тої, прості господі, імператриці. Згодом поруч із нею сформувалося поселення, яке після надання йому міського статусу у 1784 році отримало назву Єлисаветград, тобто сучасний Кропивницький, який до появи Одеси, Херсона та Миколаєва взагалі був єдиним значним поселенням на півдні України. Історію самої фортеці я омину, бо в основному вона пов'язана з російськими персоналіями, а для України не принесла особливих плюшок. Бо, наприклад, Для її будівництва прибув Гадяцько-Миргородський полк, який налічував 1390 козаків, що виконав основні роботи за 4 місяці. Але за цей час загинуло 72 козаки, 233 захворіло, 855 втекло на Січ. Саме ж фортеця у бойових діях брала участь тільки один раз. Сталося це під час російсько-турецької війни 1768-74 років. Згодом вона втрачає своє стратегічне значення. для створення цього відео волонтери надіслали мені декілька своїх книг у подарунок. Наприклад, книгу «Смачна Кропивниччина» та збірник фольклорних істот, ілюстрації до якого, до речі, створили школярі з Кіровоградщини. Ні на що не натякаю, але я завжди залюбки поповнюю свою колекцію літератури для сценаріїв. Особливо, якщо це книги українських авторів, і особливо, якщо це в подарунок. А якщо ви шукаєте подарунок зі змістом для себе, близьких чи рідних, раджу книгарні «Віват». Видавництво має широкий вибір літератури від сучасних українських авторів. А враховуючи, як для вас, любі коханки та коханці історії, подобаються мої відео про містику та український фольклор, я впевнений, що вам зайде і містичне українське фентезі. Київ. 1913 рік. Упері, мавки, перелесники, чорти та інша нечисть не зовсім мирно, але співіснує із людьми. Головний герой роману – детектив, покликаний розплутувати злочини, до якого причетна нечисть. Книга «Лазарус» Світлани Тараторіної та її продовження «Лазарус Змій» – це українська фантастика з додатком ретро-детективу. А якщо вам хочеться сучасності, тоді зверніть увагу на книги «Мавка і Ко» Вікторії Дорофеєвої та «Відьомська кров» Олександра Ірванця. Це міські фентезі про переплетення магічного та реального світів, події яких відбуваються тут і зараз, та дозволять вам подивитись на звичні речі по-іншому. Посилання на видавництво «Віват», де ви зможете придбати книги, я залишаю для вас в описі під відео. Тож приємного читання! Наприкінці хіх на початку ХХ століття, коли українські землі перебували у складі Російської імперії, більша частина сучасної Кіровоградщини входила до Херсонської губернії. Вона була поділена на Єлисаветградський та Олександрійський повіти, які охоплювали приблизно 80% території області.
Землі на північ від річки Тясмин чи Тясмин, вибачте за наголоси, належали до Київської губернії, а невелика західна частина за Синюхою – до Подільської. Такий адміністративний устрій зберігався до 1917 року, коли імперія нарешті припинила своє існування. У цей же період постала Українська Народна Республіка, яка проголосила незалежність від Росії. У 1917-1920 роках уродженці Кропивниччини активно долучалися до боротьби за незалежність України. Важливу роль відіграв Володимир Винниченко, який очолював уряд Української держави. Водночас на місцях розгортався збройний спротив, що проявився у Канівському та Знам'янському повстаннях, а також у діяльності Холодноярської республіки, де тисячі людей, часто безіменних для історії, зі зброєю в руках відстоювали незалежність. Після поразки перших визвольних змагань ці території опинились під контролем, на жаль, більшовиків. Запроваджена ними політика червоного терору призвела до масових репресій і численних жертв серед населення. Водночас саме на території сучасної Кіровоградщини у селі Янівка народився Лев Троцький, той, що допиздівся, тобто один із ключових діячів більшовицького руху та організатор Червоної армії. Ходить Сталін понад річку, виконує п'ятирічку. Іде Сталін, подивися, як ми в соді розжилися. Крадем сою та товчем, моторжаники печем. Моторжаники печуться, люди Сталіна сміються. Червоний терор, а згодом і голодомор у сільській місцевості забрали життя від 1/5 до 2/5 населення майбутньої області. В самому ж Кропивницькому від голоду відійшло в засвіти 2238 життів. Але цю тему я розвинути не можу. Бо ви ж знаєте, що Ютуб ніжний і політичні погляди в нього специфічні. Проте пропоную послухати одну історію, пов'язану з тими моторошними подіями. У моїх руках терентова хустка. Її нам подарувала одна з наших респонденток Галина Вовченко із села Несваткове. Це колишній Олександрівський район, а зараз Олександрівська громада. Коли її мама в 30-му році виходила заміж, батько для того, щоб подарувати цю хустку в посаг, продав корову і купив цю хустку. В 33-му році у матері Галини Вовченко вже було 3 дітей. І вони пухли з голоду. І чоловік каже жінці, йди і продай цю хустку або заміняй її на пшоно чи на борошно. Жінка цілий день простояла на базарі і їй запропонували всього лише 2 стакани пшоно. Їй стала шкода цю хустку. Вона не погодилась на такий обмін і повернулася назад додому без нічого з хусткою. Чоловік розсердився, відшмагав її батогом і покинув. Ось така історія. А насправді таких історій ми привозимо сотні з експедицій. І артефактів ми привозимо в етнолабораторію дуже багато. Кожен артефакт – свідок ось такої схожої історії про страшні часи Голодомору. У радянський час система адміністративного поділу неодноразово змінювалась. Спочатку територію сучасної Кіровоградщини розподілили між різними губерніями, зокрема Кременчуцькою та Миколаївською. У 1923 році губернську систему замінили округами, більш зручними для управління одиницями. Основна частина регіону увійшла до Зінов'ївського округу з центром у Єлисаветграді, який перейменували на Зінов'ївськ на честь радянського діяча Григорія Зінов'єва. Точніше, Овсії Гершина Аароновича Радомисльського. У 1932 році округи ліквідували і запровадили обласний поділ. До 1939 року ці землі перебували в складі Одеської та Миколаївської областей, поки не була створена Кіровоградська область. Її адміністративним центром став Зінов'ївськ, який незабаром перейменували на Кірове на честь Сергія Кірова, не єврея і неважливого для цього відео. Ваще його треба закенселити, подібно до Геліогабала. Так місто остаточно закріпилось як обласний центр.
У 2016 році, вже після подій Революції Гідності та у межах політики декомунізації, місто Кіровоград отримало назву Кропивницький. Його перейменували на честь українського письменника і драматурга Марка Кропивницького, який народився саме тут. Розвиток Єлисаветграда значною мірою пов'язують із діяльністю графа Дмитра Остен-Сакена, який народився поблизу міста. За його участі з'явився великий міст через Інгул. Почалося активне будівництво кам'яних споруд, закладалися бульвари і сади, проводилося озеленення та впорядкування вулиць. За вагомий внесок у розвиток міста у 1864 році йому присвоїли звання почесного громадянина Єлисаветграда. Він став першим, хто його отримав. Водночас важливим етапом у культурному житті міста і усієї України стало відкриття у 1882 році першої професійної української театральної трупи – театру корифеїв під керівництвом Марка Кропивницького, а згодом Михайла Старицького. До складу трупи входили такі постаті, як Іван Карпенко-Карий, Микола Садовський, Панас Саксаганський, Марія Заньковецька та Марія Садовська-Барілотті. А ще міг би бути Богдан Шаповал, але він обрав Тернопіль. Цей колектив заклав основу професійного українського театру і став подією загальнонаціонального масштабу. Кіровоградщина – також батьківщина видатних письменників, педагогів та діячів культури. Серед найвідоміших постатей – це Володимир Винниченко, Євген Маланюк, Василь Сухомлинський та Дмитро Чижевський, які сформували культурний та інтелектуальний ландшафт України. А, ледь не забув Альону і Сашу Давлетяна. Історії, мабуть, уже достатньо. Хоча це якраз той випадок, коли зупиняєшся не тому, що тема вичерпана, а тому, що вже не терпиться поскоріше розповісти про культурні цікавинки регіону. А так, то про Кропивниччину спокійно можна зняти ще не один випуск. Тож переходимо до вишеньки на пляцку – етнографії. Через те, що регіон формувався як простір змішування різних народів, тут переплелися впливи грецької, балканської, татарської, єврейської традиції. Та не тільки. Тож ми маємо культурний мікс, який робить область значно цікавішою, ніж вона здається на перший погляд. Я відібрав лише декілька найцікавіших кейсів, хоча матеріалу тут значно більше. Якщо ж захочете копнути глибше в тему звичаїв і побуту Кіровоградщини, загляньте на сайт і ютуб-канал проекту «Баба Єлька», або, якщо будете на місці, зазирніть у їхній музей. А якщо ви скажете, що ви від коханця, то вас ще й обматюкають витонченою кропивницькою лайкою, як бонус до культурної програми. І почнемо ми з весілля. На Кіровоградщині його традиційно справляли пізньої осені або взимку. Причина проста. У теплі пори року люди були зайняті тим, що й сьогодні. Стояли рачки над бульбов, і часу на святкування просто не залишалось. Важливим елементом підготовки до весілля була посагова скриня. Без неї дівчина не могла розраховувати на статус нареченої. Її розміри наповнення залежали від достатку родини. Скрині могли бути як скромними, так і досить великими. Зазвичай батьки купували її або замовляли у місцевого майстра, але іноді передавали у спадок від матері, особливо якщо йшлося про старшу чи єдину доньку. У скриню складали все необхідне для майбутнього подружнього життя – одяг, тканини, нитки, свічки, прикраси, стрічки, взуття тощо. Саме весілля тривало кілька днів. Наприклад, у понеділок наречена разом з дружками обходила гостей зі свого боку, а наречений з боярами зі свого. У базарний день вирушали на торг, щоб закупити все необхідне для святкування. Окремим етапом було випікання короваю. До цієї справи долучали лише жінок, що мали щасливий шлюб. Це вважалося принципово важливим. Наприклад, якщо у коровайниці помер чоловік і вона стала вдовою, вона вже не має права вимішувати коровай. Сам процес був складним і тривалим. А ще під час замішування і випікання обов'язково промовляли спеціальні слова, своєрідні побажання, якими налаштовували коровай на щасливе життя молодят. Подейкують, що коровай може розповісти про майбутнє подружжя. Якщо він вдавався рівним і гарним, це сприймали як добрий знак. Якщо підгорів, осів, залишився сирим усередині або потріскався, причину не шукали ні в пекарці, ні в печі. Такі недоліки тлумачили як предвісник непростого сімейного життя. Наречені на Кіровоградщині у весільному вбранні обов'язково мали на голові воскові віночки. У когось вони піднімалися високо, майже як корона, а в інших були більш стриманими і низькими. Усе залежало від смаку та можливостей родини.
Іноді віночки доповнювалися підвісками, так званими вісюльками або балабайочками, що спадали вниз. Їх ще називали вербою та листям. Такі прикраси виготовляли з паперу й воску. У селах цим займалися окремі майстрині, які робили віночки на замовлення, але також їх можна було знайти і на базарах. Після вінчання вінок часто зберігали як пам'ять. Його клали під скло разом із вінчальною іконою. Якщо ж цього не робили, він міг отримати друге життя. Його позичали іншим нареченим, адже не кожна родина могла дозволити собі виготовити чи придбати власний. Обов'язковим атрибутом весілля був рушник. Він так само необхідний, як і віночок. Без нього шлюб просто не уявлявся. На Кропивниччині широко використовували кролевецькі рушники, ткані вироби із Кролевеччини, Сумщина, для яких характерне поєднання білого і червоного кольорів. Водночас їх більше застосовували в центральній та східній частині області, тоді як на заході переважали звичайні вишиті рушники. Рушники мали чіткий розподіл за ролями. Наречена вишивала свій, а для нареченого рушник готувала його мати. Орнаменти на весільному рушнику могли мати містичний сенс. У вишитий рушник закладали побажання, символи добробуту та своєрідну інформацію про майбутню сім'ю. Є й менш романтичні деталі. У деяких джерелах згадується, що мати нареченого не завжди схвалювала вибір сина, і тоді це могло відобразитися навіть у вишивці. Вінок робили закритим, ніби символічно обмежуючи розвиток нової родини. Пасивна агресія, але в орнаменті. Були жінки, які розповідали, як вишивали рушник і який сенс вкладали. Наприклад, знизу треба було вишити усіх своїх предків, щоб заручитися їхньою підтримкою. Вище, у квітках та ягідках вишивали усіх живих родичів. А що було, якщо під час того, як вишивались, хтось помер? Верхній ряд – сьогодення дівчини, а зверху вінок, в який вона вкладала, скільки хоче дітей, а також заможне та щасливе життя. Коли в родині одружували або віддавали заміж останню дитину, для батьків влаштовували окремий обряд – обжинки. На другий день після весілля родина плела вінки з пшениці, різнотрав'я і квітів, одягала їх на батьків, яких в свою чергу садили на тачку, воза чи сани і везли через усе село. Дорогою їх могли виваляти в болоті чи пилюці, закидати снігом, іноді ж довозили до найближчої водойми і купали, або хоча б ноги мили. Усе це мало символічне значення, своєрідний обряд очищення і переходу. Батьки завершили свій обов'язок, виростили дітей і тепер звільняються від цієї ролі. До часу, поки внуки не появляться. Традиція й досі подекуди зберігається, зокрема на територіях Благовіщенського, Голованівського та Гайворонського районів. Це я, диктор, а це мій збір. Цього разу я приєднався до тиловиків Азову для збору «Східний бар'єр», щоб забезпечити бригаду Національної гвардії України Азов на усіх ключових ділянках лінії оборони. Загальна сума збору 250 мільйонів гривень. Моя ж ціль – 50 тисяч. Підтримати збір ви можете за QR-кодом на екрані та посиланням у описі під відео. Гаразд, вженилися, то тепер треба родити. І, звісно, як і вся Україна, Кіровоградщина мала свої забобони щодо вагітних. На мерців не глядіти, в церкву не ходити, дітей не хрестити і на пожежі не зиркати. Дивитись можна лише коханця Кліо, щоб дитя було красиве і розумне. Фактично, табу було на кожному кроці. Ось що розповідала жінка з села Цибулеве Знам'янського району. Жінці вагітній нізя дивиться на пожар. Був пожар, і одна жінка пішла туди і чухала ноги. І тоді в неї дитина з пожаром на ногах народилася. Такі плями на ногах були. Красти нізя вагітним. От моя мати була вкрала у своєї матері мички з плоскині, а мною ходила. То у мене ось коси чорні, а то пасмо білих косей з маличку виросло. Як та пласкиня білі. А то на межі шовковиця росла, і мати вирвала шовковиці, почухалася, і так на нозі у мене знак є отой шовковиці. Не можна нічого дивуватися. Одна жінка пішла до лавки, там хлопець стояв, а в нього на бороді наче слива така. А вона приходить додому та й розказує своїм і показує. Ото-то, каже, слива у нього.
І де показала, там у її дитини теж така слива була. Нізя до людей іти позичать, як беременна. Добре, як дадуть тобі, а як не дадуть. До мене одна прийшла по мішковину, а мене не було, то в мене міль усі платки поїла. Як прийшла беременна, то дай послєднє, а дай. Якщо щось не таке побачила, плювать нізя беременній. Обернися і піди. Не плюй, бо у дитини в роті буде смердіть. На похорон можна йти, але з похорона брать не можна нічого. В тому ж селі був цікавий обряд віщування долі дитини. Коли вона народилась і їй дали ім'я, підходить баба-повитуха під вікно та й дивиться на неї. Якщо дитя показує на колодязь, через вікно, то баба каже, що воно впаде в нього і стане русалаком. Батьки закривали колодязь кришкою, але коли прийшов відповідний час, вже доросліший хлопець прийшов до колодязя, вибачте за тавтологію, ліг на цямрину і вмер. Були такі баби, що багато знали. От і я була больна. Мати мене понесла до баби. Баба мене скупала, а тоді викопала 2 ямки. І намітила їх. Одна ямка на живуче, а друга на вмируще. А ту воду, в якій скупала, дала матері, щоб вона її вилила в якусь із ямок. А мати ж не знала, як вона їх намітила. Мати вилила в ту ямку, що на живуче, а є дитина, що народиться, а в неї младенчеське, і вона вмирає. Я б, звісно, вам розповів би і про методи народження, але все ж пожалію наших чоловіків. І зараз мені прилетить від наших жінок. Насправді того YouTube може не пропустити, але як бажатимете, я залишу для вас пару записів у своєму телеграм-каналі, посилання в описі. Хоча дещо для вас я маю. Послухайте історію про бабу Бранку, або ж повитуху. Знаєте, у нас була Бранка, полячка, при тій війні, як пленні полишались. Та й вона була медсестра, то вона була почетна на все село. У вашої мами пологи приймала баба Бранка? Роди? Да, брала дітей баба, і вона нас брала усіх. Нас було 4, і вона бабка була. А де це відбувалося? На печі чи в хаті на ліжку? Де це вона брала дітей? На кроваті. А далі інформація для моєї коханої дружини. Як дитину від ГВ відучать. Методи з села Василівка Долинського району. Як дитину відлучали? Ставиш на поріг і кажеш: на кусочок хліба посолили, ти вже йдеш на свій хліб. Зав'язувалася, а була вже беременна 4 місяці, щоб груди не боліли. А я, як була мала, то мама цицьку перцем мазала, щоб я не ссала. Крикливиця бувають. Одна баба була вроклива. Якщо мати одлучила от цицьки, а тоді знов дала, то дитина вік буде вроклива. Не показують 6 неділь, свяченою водою бризкають, а тоді пеленою наоборот витирали. А про те, як робили дітей у різні часи та різних країнах, у автора є декілька відео з пікантним відеорядом. Отримати їх ви можете, задонативши від 100 гривень за цими QR-кодами і посиланнями в описі під відео. Зараз поговоримо про менш приємну річ – похоронні обряди, адже смерть – це логічне продовження життя. У народних уявленнях вважалося, що кожній людині наперед відміряно, скільки вона проживе, і ніхто не знає, коли саме настане смерть. Але існували прикмети, за якими її можна було передбачити. Наприклад, казали, якщо крук пролітає впоперек села – це до покійника. Так сталося з однією жінкою, яка лежала хвора, і після того, як крук пролетів над її хатою, за кілька днів вона померла.
Окремих снів, які прямо вказували б на близьку смерть, не виділяли, але звертали увагу на інші знаки. Вірили, що якщо під час застілля хтось випадково поставить чарку догори дном, то в родині господаря невдовзі буде небіжчик. Також розповідали про випадок у селі, коли жінка заснула і вже не прокидалась. Вона спала кілька місяців поспіль, а потім померла у вісні. Люди пояснювали це тим, що її просто зморила важка праця. Тому відпочивайте. А ця інформація з селища Завалля Гайворонського району. А ось в селі Глинськ Світловодського району предвісником смерті була сова. Яка країна, такий Гогвартс. Наприклад, коли птах літає і сідає на трубу, це сприймали як недобрий знак. Казали, що вона ніби похиляє голову, і це тлумачили як те, що в хаті скоро буде похорон. Зазвичай після такого за день-два або трохи більше дійсно чекали звістки про смерть. Також звертали увагу на крик сови. Його теж вважали провісником. А зараз пропоную вам послухати не мої історії, хоча вони й до того не були моїми, а, як то кажуть, з перших вуст про деякі обряди і заборони, що стосуються поховальних ритуалів. А як бабі Марії, вона мені строго все розказала, що всі вещі, які про запас, все під неї положили. Те, що на запас треба, те, що на неї не вдівати. А так і гребішок, і чулки, і тапочки, ну все. Ну, На вибачте запас за не такі наложили. подробиці, але був такий, як прикмета, не знаю, коли ховають жінку, вибачте, але ніколи, по-перше, про нижню білизну не йшла мова, не можна було одягати жінці нижню білизну. Длінна сорочка, там плаття, спідниця, кофта, чулки обов'язково, да, без резинок чулки надівали, але нижньої білизни ні в коїм случаї не можна було. Це й бабуся Марія казала таке, що не можна було вдівати нижню білизну жінці. Як бачите, процес поховання небожчика приблизно такий же, як і по всій Україні, з деякими місцевими традиціями. А ось похорон особливий, тобто тих, хто добровільно вирішив відправитись у небуття, або ж неодружених, відрізняється від села до села. У Кошаро-Олександрівці Ульянівського району були свої похоронні звичаї залежно від того, кого ховали. Наприклад, якщо до Господа відправилась маленька дитина, то їй могли заграти весільний марш. Нехрещених і тих, хто не зміг справитися з тяготами життя, ну ви поняли, ті, хто курткобейнувся, раніше ховали окремо, за кладовищем. Зараз же їх ховають разом з усіма, і могили нічим не відрізняються. Якщо у небуття відправлявся неодружений молодий чоловік чи дівчина, то похорон нагадував весілля. Йому чи їй клали вінок, одягали як до шлюбу, все робили як положено. Старостів перев'язували, кумів брали. Усе за обрядом. А ще був, так сказати, цікавий обряд, щоб викликати дощ. Якщо його довго не було, ходили до могил потенційних русалок. 3 вдови брали воду з різних криниць і йшли поливали поховання. При цьому просили «Дай нам, Боже, дощику», читали «Отче наш» і замовляли молебень. У нас є такі місця. Прудке, кінська яма. Це багато людей топиться, то їх хоронять так, як і усіх, бо це нещастя, це вода затягнула. Там якийсь вир такий, можливо, криниця колись була. Щоб знайти утопленика, то впускали хліб по бугу. На тому місці, де цей хліб крутиться, то там і та людина на дні. А як якась така погода погана, то кажуть, що, видно, якийсь грішник да повішався. Їх не хоронили на общому кладовищі, а за кладбищем, бо він проти Бога пішов. Село Казавчин Гайворонівського району. Як ви знаєте із попередніх моїх відео, чи просто десь читали, люди, які відправлялися на той світ, бо так самі вирішили, часто перетворюються на нечисть. Також це можуть бути і звичайні небожчики, якщо, наприклад, був порушений поховальний обряд. Тому і на Кропивниччині був свій список табу і пересторог. У селі Грузьке Кропивницького району казали, що душа як клубок вогню і може ходити, тому не радили плакати за померлими, особливо після заходу сонця, тобто ми забобони на забобони. Бо вірили, що тоді душа почне тривожитися і повертатиметься додому. Щоб цього не було, люди намагалися відмолюватися в церкві. Приносили на панахиду булки та яблука.
Вважалося, що неспокійними можуть бути й душі нехрещених, або ті, хто вирішив не проживати наданий йому Господом час. Для захисту малювали крейдою хрести на дверях, особливо на водохреща, і щовечора молилися. А вночі на кладовище ходити боялись, навіть до могили рідних, бо вірили, що мрець може забрати людину з собою. До схід сонця не можна плакать за покойником, бо приплачеш, що душа прилетить. Не можна тужити, згадувати, плачучи уночі, бо буде перелесник прилітать. То сам померший приключився на нечисту силу. Летить клубком і стовпом вогню, і колесом у димару літає. І в хаті балакає із людиною, поки півні заспівають. Тоді він улітає. Буває, так замуче, що жінка слабне, боліє і може вмерти, забирає до себе. От цього святити мак у трійцю і на Маковея. І цей свячений мак сиплють кругом хати і коло постелі. Село Високі Байраки Кропивницького району. Ну і, звісно, незабаром проводи або ж гробки. В моїй Хмельницькій області, зокрема в місті Ізяславі, ми бігали по могилках і конхвети з яйками збирали. Старші бухали. А ось в селі Казавчин Гайворонського району це відбувалось так. На могилки кладуть калачі, пасочки, прянички, конхвети, крашаночки. Під калачі і рушники кладуть. Панахиду батюшка на цвинтарі править. На панахиду свічечку беру, щоб покласти на стіл. Те, що приніс на кладовище, то треба усе роздати. Додому нічого не несеш. То на могилку поклав, то комусь дав, а то чужому віддав. Ти комусь даєш, а хтось тобі дає, то те ти несеш. А тоді додому приїжджаємо і собі робимо обід. А на цвинтарі, як було, то треба було когось чужого узять, щоб чужий поїв. А чи були на Кіровоградщині наші улюблені жінки залежні від молока, тобто українські відьми? Ну або ж знаючі жінки чи баби-шептухи, звісно. Тому до вашої уваги декілька історій. Були такі, які відьмували, щоб шкоду якусь зробити, поробити, проклясти. Та були, отам бунчучка. Ви ще не пам'ятаєте? А що вона робила? Бог його знає, що вона робила. Каже таке, що на голову не налазила, чи вона його вміла робити, чи тільки лякала. Його не можна сказати, що вона. Всякі люди були. Ясно. А моя баба Соня казала, що в сусідки хвіст був. Що? Як ви думаєте? У сусідки нашої хвіст був, баба моя казала. Може таке бути чи ні? Балакають, це ж якби сам бачив, то сказав би дітей, а так же ж. А знаєте, ще кажуть, як корова не доїться, то вуж до неї присмоктався. Що вужі ночі приповзають хліб. Та кажуть, що відьми ж були. Вас в селі таке теж казали? Казали. Ну, було таке дівчата, що корова ні сьо, ні сто таке робиться. А тоді її гукне вже якусь бабу, що хоч трохи щось. Було всяке, а чи воно того, чи враждували то на ту, що то, там знати. Як то. Я в дитинстві, не знаю вже, ну, те, що я вже хорошо себе пам'ятаю, це може років, може Оля краще знає, вже, мабуть, років 5 було, якщо не більше, що я ночі прокидалася, я боюся, що ти боїшся? Я не знаю, що я боюся, але я боюся. І в нас жила на мамкиній вулиці бабушка, і вона повела мене до неї. Вона яйцем викатала мені, все, як рукою зняло, я вже стала ночами спати спокійно і не боялась тут. Купчиха баба, де Катя живе? Я вам розкажу випадок, це коли моєї бабусі Марії, цієї Семенівни, жила, на неї казали баба Сива. Вона була ще старша за нашу бабусю. Вона 1900 року. Да, у неї у свій час вона народила дуже багато дітей, казали 15 чи 17, але живих осталось тільки 5. От, але, як у нас у селі казали, вона вміла щось зробити. Був такий, вона вже була лежала, і я з її внучкою заходжу до хати, до неї. І та внучка, а в неї ще в сінях, ну, сіни, веранди ж не було, сіни.
У сінях стояв млин, ми ще з тим млином трошки всипали зерна, покрутили ті жорна і зайшли до хати туди. А баба лежала так під стіною, вікно, двері ж отак. І та Наташа вийшла, я залишилася. І та баба дивиться на мене, не повірите, а я дверей не знайду. Нема дверей. Вікно є, а дверей нема. І я злякалася в смерть. Ну, такий випадок був. Це, от поймете, це не фантазія, це нічого. Бо Наташа була, за секунду зникла, ну просто вийшла дитина. І це мені було років та вже 10, навірно. Десь так, мабуть, отак десь. І потім, коли Наташа стукнула десь з надвору дверима, і тоді раз вона кліпнула, і появилися ті двері, я побачила двері. Що це було? Може, це гіпноз був? Я не знаю, що це було. Але такий випадок був. Ну, у нас на неї казали, що вона вміла отаке все зробити, і вона передала це своїй дочці. Це, до речі, ще й моя хрещена. Вже царство небесне їй, звісно, але тільки не хороші, вона і з мамою з нашою чомусь не ладнали, хоча... З пісні слів не викинеш. Так. Її, оце, от повірите теж, як ви кажете, от які звичаї, які там, що ви замічали. Реально. Стадо коров, це ж село. В кожному дворі є корова, а то й дві, правильно? Ну чомусь ніхто, як виганяєш корову, як обично народні звичаї, або красну тряпочку пряжеш, або в хвоста часник зав'яжеш, або білу тряпочку на роги, щоб відволікало внимання, це ж так було, щоб не злазили, да. Але чомусь, коли всі, як я не знаю, що робити і корові, то я нічого не зроблю, ну подивлюсь, ну гарна корова, а вона глиною білила коров. Чужих. Білою, іменно білою глиною. Ну, тобто, людина ж не вийде просто так білить чужих коров. Це вже однозначно було, да, це правда, це є свідки, і не ми одні, це правда. Це було таке. Тобто людина, ну, мабуть, все-таки існує в цьому світі якась магія, якесь чаклунство, якесь щось таке. Те, що ми не можемо пояснити і розказати. Я не знаю. Ну, то дулю в карман, кажуть, коли відьму бачиш, чи якісь слова там казати треба. Це, знаєте, я ходила до телят, і були собаки. І оце доходжу в балочку, і все одно вони на мене нападають. Приходжу додому, та й кажу, а в нас була сусідка з Франківської області. Сидить та бабка, я кажу, в мене собака, оце кожен день нападають, кусають, і все. Вона каже, о, не знаєш. Оце, каже, гавкай собаки. Положи руки в карман, дулі крепко скрути. І каже, собака, тебе чорна сорока. Не рви мене на порозі, а порой хазяїна. Ні, не рви мене на дорозі, а порой хазяїна на порозі. Іду я на другий день. Іду я на другий день, нападають на мене ті собаки. Я ті руки в кармани, крепко дулі скрутила. Вони погавкали і пішли. Помагає. Ну і як фінал містичних історій, я навчу вас ховатись від смерті. І тоді той день, що Різдву, оце хоч на той день, що Різдву, хоч на другий день воно там може сюди-туди, як виходний або ж. І ховаються від смерті. А як це ховаються? Треба Це типу вибити як- скільки, щоб смерть не знайшло. Оце Смерть налякали і кажуть, вставайте, баби, з печі, уносьте прядки, хай гріються і сідайте прясти. Так, то це десь там після Івана Хрестителя. Треба добренько набратися. 21 січня. Кропивниччина багата і на таємничі місця. Почати варто з Чорного лісу. Великого лісового масиву в межах Олександрівського та Знам'янського районів Кіровоградської області, який сьогодні входить до складу Чорноліського ландшафтного заказника. Густі дерева там приховують спогади про події козацької доби, а також історії зовсім іншого характеру, більш загадкові. Центральним місцем паранормального є озеро Берестувате. Серед місцевих поширені оповіді про те, як невидимі сили затягують людей на дно, або як уночі біля води можна натрапити на русалку. Тому жителі не радять залишатися біля водойми після заходу сонця.
Озеро привертає увагу й тим, що його глибину досі точно не встановлено. Взимку воно не вкривається кригою, а влітку вода залишається холодною. За однією з легенд, у водах Берестуватого колись сховали великі скарби батька Махна. Інша історія розповідає про золоту карету, здоблену коштовним камінням, яка належала хану Гірею. За переказами, вона затонула в озері, і темні води назавжди сховали її разом з усією розкішшю. І розкішницями, які їхали в ній. Монастирище – це ландшафтний заказник загальнодержавного значення, розташований у межах Устинівського району Кіровоградської області, поблизу села Завтурове. Знову ж таки, вибачте за наголоси. Цей природний комплекс сформувався завдяки річці Інгул, яка прорізала гранітний масив і створила крутий каньйон. У його центрі височіє велика скеля, що й стало головною домінантою місцевості. Попри зовнішню стриманість цього місця, довкола нього збереглось чимало легенд. Одна з них пояснює походження назви. У дівчини від пана народилася дитина, тому й заховалася від сорому перед людьми на скелі. Там і прожила самотня до смерті, бо дитина померла ще маленькою. Люди ж зверталися до неї, як до ворожки. Є різні варіації цієї історії, але вони зводяться до одного. Монастирище є місцем усамітнення, де душа єднається з природою. Інші перекази пов'язані зі скелею, всередині якої є прихована печера. Вхід до неї знаходиться згори, а вихід веде під воду. За легендами, тут могли зберігатись скарби чи то козацькі, чи то татарські. Є і більш похмурі історії. За однією з них, у часи кріпацтва, тут карали жінок-черниць, яких звинувачували у порушенні обітниць, тобто у перелюбі. Їх змушували носити пеленою землю на вершину скелі. Тому існує думка, що саме через цю історію місцеві зневажливо назвали це місце монастирищем. Наступні історії пов'язані зі зруйнованим жіночим монастирем у селищі Велика Чечуліна. Вибачте, у селищі Велика Чечелівка, що в Кропивницькому районі. Тут колись стояв храм на честь Іоанна Предтечі. За роки свого існування він обріс містичною атмосферою. Полюбе він має обрости нею. Збереглися розповіді про спроби його знищення. Спочатку вибухівка лише трохи пошкодила будівлю, друга спроба тільки розхитала її, і лише третя виявилась фатальною. Після руйнування монастиря з'явилися оповіді про долю черниць, яких примусово відправили на будівництво дороги. Через це шлях між Чечеліївкою та Куцівкою вважають недобрим місцем. Кажуть, що там часто трапляються аварії і пов'язуються з подіями минулого. Є інші перекази, більш характерні для таких місць. Зокрема, розповідають про підземні ходи, які нібито проходять під територією колишнього монастиря і йдуть у глиб землі. Кропивниччина, як і Житомир, існування якого наука досі не підтвердила, залишається одним із найбільш недооцінених регіонів України. І дарма. Бо, як ви вже знаєте, це область, де під ногами лежать трипільські мегаполіси, скіфські таємниці, козацькі сліди і театральна історія. Земля унікальна через різноманіття весільних і похоронних обрядів, розповідей про всяку нечисть, прокляті дороги, загадкові озера, скелі, монастирі і печери. Тут така концентрація дивного, ніби область збирали з кількох різних реальностей. Тому, якщо вам уже набридли банальні маршрути, просто поїдьте на Кропивниччину. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а фольклор – прелюдія. А презервативи були винайдені у Єгипті. Тому не грішіть і кохайтесь безпечно.